надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. Один язичницький цар домагався від християнина, друзі, зречення віри. «Не можу», була відповідь. «Чому? Ти що, не знаєш, що твоє життя у моїй владі? Один жест рукою, і тебе не буде в живих. Просте зречення віри вирішить твою долю». «Знаю», відповів християнин. «Але уяви собі, що твій вірний слуга потрапив у полон до твоїх ворогів. Його намагались змусити зрадити тебе, але він залишився непохитним. Катування, насмішки, ніщо не могло зламати його твердість. Все було намарно. Скажи, коли зневаженим, змученим і голим він повернеться до тебе, ти не нагородиш його честю і славою за наруги і за те, що він тебе не зрадив, залишився тобі вірним? Не даси йому найкращий одяг і краще місце у своєму царстві?» Друзі, найвеличніша розповідь про те, що розповів християнин, змусила царя замислитись. «Ти можеш зняти з мене ось цей земний одяг», говорить християнин. «Тобто позбавити життя. Але Господь одягне мене в новий, кращий. Він дасть мені вічне життя. Я ж полюбив Господа мого і завжди буду вірний йому. Для мене зречення віри неприйнятне». Ось така, друзі, історія. І дійсно, знаєте, ми живемо в той час, коли дійсно потрібно відстоювати нашу віру. Так, сьогодні свобода віросповідання. Сьогодні тебе ніхто за це не переслідує. Але так легко сьогодні змінюються наші пріоритети, коли на перше місце замість Бога, замість читання слова Його молитви, ми ставимо багато інших речей. І навіть сьогодні без переслідування, друзі, так як це є в нашій країні, хоча в інших країнах є переслідування християнства, є сьогодні інші речі, які ставлять Бога на інший план. Тому давайте задумуватися над тим, хто для мене мій Господь Бог. Чи не зрікаюся Його, вибираючи щось інше, і ставлю на перше місце замість мого Господа? Нехай Господь буде найпершою думкою вашою з самого ранку. Тож давайте в молитві і в слові звертатись до Нього. Думай про важливе. Відпочивай корисно. Радіо «Голос надії».